Діти подарунки люблять і чекають від Святого Миколая винагороди за те, що були чемними увесь рік. Щастя, радості на свято. А ти чемний був протягом року? Ну, старався бути чемним. Сьогодні діти з парафії Архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці отримали подаруночки. Вони їх заслужили гарними справами. Передали подарунки дітям від Миколая благодійники. Він обрав, власне, тих діточок, котрі приймають активну участь у релігійному житті нашої громади. Ці дітки вже, я впевнений, будуть в майбутньому і законопослушними громадянами нашого суспільства і будуть нести Боже Слово, теж сповідувати цінності релігійні. І тому я думаю, що за їхні добрі справи, які вони роблять, власне, є їм подарунок від Миколая. Добру справу діти зробили і сьогодні. Подарували прихожанам храму святкову виставу про Святого Миколая. Це є діти, які не просто чекають, що мені щось належиться, але це є діти, які роблять добрі справи. І через те, що вони моляться, через те, що вони люблять Бога, Господь так само в той чи інший спосіб любить їх. Любить через своїх батьків, через інших людей, які їм допомагають. І щиро дякуємо і сподіваємося, що ці подарунки розвеселять дитячі серця і дійсно дадуть їм зрозуміти, що вони можуть також робити цю добру справу для когось іншого.